Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. В своєму першому посланні, в другому розділі, апостол Іван писав: «Хто говорить, пізнав я його, але не додержу його заповіді, той неправдомовець і не має в нім правди». Я християнин, я належу Христу, я на шляху до неба. Якщо б кожен міг так сказати, яким би чудовим виявився наш світ. Але це завжди лише перші кроки. Бути християнином – це значно більше, ніж просто заявляти про це. Адже існує різниця між словом і ділом. Говорити дуже просто, але повинні бути ще й вчинки. Я бачив людей, і не сумніваюся, що ви також бачили таких, які заявляють: «Я визнаю Христа, я християнин, я на дорозі до вічного життя». Їх християнське життя визначається тільки їх висловлюваннями і молитвами, і їм цього достатньо. Апостол Іван вносить ясність, що бути християнином – це значно більше, ніж молитися і говорити про це. Трохи перефразовуючи даний вірш, можна сказати так: хто говорить «я християнин, я прагну до Царства Небесного, я належу Христу», але не виконує заповіданого Христом, в ньому немає правди. Багато людей продовжують говорити: «Все, що ми робимо, вірячи у Христа». Вони заявляють, що віра – це все, що нам необхідно. В їхній свідомості цього достатньо, і вони обмежуються цим. Вірити в Ісуса – значить прийняти Його як Спасителя і Утішителя. Ми є учасниками Його божественного буття і виконавцями Його слова. Маючи у своєму серці Ісуса, ми будемо слухняними Його заповідям. Але любов, яка існує лише на словах, це просто ілюзія. Багато людей відкидають біблійну істину, хоча заявляють про велику любов до Ісуса. Але апостол Іван ясно пише: хто говорить, пізнав я його, але не додержу його заповіді, той неправдомовець і не має в нім правди. Життя істинного послідовника Христа завжди буде у згоді з волею Божою, записаною в Його заповідях. Якщо ми перебуваємо у Христі, якщо любов Божа живе в нас, тоді наші почуття, думки, наміри та вчинки будуть узгоджені з волею Бога, висловленою у заповідях Його святого закону. Прийняти Христа – це набагато більше, ніж просто стверджувати про це. Прийняти Христа – це повністю визнати свої гріхи, виконуючи заповіді Божі. У такому непереможному житті постійним джерелом сили є Христос. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми знову вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, яке Ти відкриваєш перед нами. Ти заохочуєш нас, щоб ми могли бути вірними по відношенню до дотримання Твого святого слова і Твоїх святих заповідей. Даруй нам, Господи, на це розуміння, сили, мудрості і мужності. Благослови нас і наших телеглядачів на сьогоднішній день. Благослови, Господи, ті проблеми і вириші, які появилися в житті наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос сьогодні говорить нам: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень. До побачення!